зрадив близький знайомий, а спецоперацію по затриманню ФСБ готувала близько року. Колишній бранець Кремля Роман Сущенко розповів журналістам подробиці свого затримання та про роки за російськими ґратами. Як нині себе почуває, що робитиме з картинами, які написав у в'язниці, та чи планує повертатися у професію? Подробиці розкаже Вікторія Козуб. Цей плакат з написом «Волю Сущенку» з'явився на фасаді будівлі «Укрінформу» ще 3 роки тому після затримання журналіста. І ось тепер, повернувшись із російських застінок, він власноруч знімає банера з власним зображенням. Оцим жестом завершальним я хочу завершити цю прикру історію. За можливість повернутися на батьківщину колишній політв'язень дякує відразу 3 президентам – Володимиру Зеленському, Петру Порошенку та лідеру Франції Еммануелю Макрону. Я на злітній смузі подякував і сподіваюся особисто ще потиснути руку. Вчора з Порошенком була зустріч, я сподіваюся, що з Володимиром Зеленським ми ще побачимося. Переймалися за долю Романа Сущенка і його колеги. Акцію на підтримку незаконно ув'язненого журналіста відбувалися по всьому світу. Найвпливовіші журналістські, письменницькі організації, громадські, дипломати боролися за звільнення Сущенка. По всьому світу, ви знаєте, проходили флешмоби, мітинги, пікети. А десь, як у Німеччині, один із німців виходив щодня перед посольством Російської Федерації на свій особистий пікет. Романа Сущенка заарештували 30 вересня 2016-го у Москві та звинуватили у шпигунстві. Сам журналіст пояснює, часто бував у столиці РФ і того дня прилетів до Росії у родинних справах. Припускає, операцію по його затриманню готували близько року. У своєму ув'язненні колишній бранець Кремля звинуватив свого ж кума, який працює у Росгвардії. Це була цілком продумана, витончена, брутальна операція, яка планувалася, розроблялася і була здійснення за певний, ну десь, можливо, більше року час. Тобто це робота їхніх спецслужб. От, це, звісно, стало несподіванкою для мене. Роман Сущенко розповідає, у російських застінках багато читав. А ще до України передав близько 3 десятків картин, які написав за ґратами. Аби створити роботи, використовував кулькові ручки, олівці, чай та навіть кетчуп. Тепер свої картини має намір продати на аукціоні. Річ йшла о дійсно бойових діях і всьому, що відбувалося на востокі України і югі України. Вот, вмінялося це вину Роману, що він намагався отримати секретні звіти, представляючи государственную тайну. Действительно, это было секретное дело, оно было под грифом «секретно». Но сказать, что там есть какие-то детали, которые бы существенно приоткрывали какую-то новую грань того, что произошло, я не думаю, что есть что-то, что осталось неизвестным в этом деле. Нині ж колишній політв'язень на реабілітацію у лікарню, бо, каже, має проблеми з пам'яттю. Роман Сущенко планує повернутися у журналістику на посаду власкора «Укрінформу» у Франції, де працював до ув'язнення. Вікторія Козуб, Саніміно, Заман, АТР.